І держава наша велика, і влада наша могутня, і воїни наші хоробрі, і народ наш в силі зростає, всім народам відомий стає. То не буде державі нашій слави найвищої, ні владі нашій вінця найсвітлішого, ні воїнам нашим бодрости найглибшої, ні народові нашому кріпости найміцнішої, доки від суєвір'я ідолопоклонства і зради не відречеться, і вірою всемогутнього, славного, здійсненого, другого воплоченого приходу Ісуса Христа і Матері Божої в плоти на землю не освітяться. Український народ сперед віків був і є вибраним Божим месіанським народом. Це є новий Ізраїль, котрого вибрав сам Господь Бог. Про месіанське значення України писали також Григорій Сковорода, Іван Величковський, Тарас Шевченко, Богдан Лептій, Олесь Бабій, Борис Грінченко. Що є Україна по буквах? Україна є універсальний, конкретний, корінний, родовий, реальний, радикальний, аспект індивідуальної, ідеальної, ідейної, ідеї, ідей, невисказаної, невинної, народної, актуальності. У надвірні, на хресті, написано: «Род людський, якщо пізнає мене на хресті, то, може, хоч тоді пізнає мою любов до нього».